На Рівненщині нині фіксують один із найвищих рівнів захворюваності тварин на сказ. Зокрема, кілька днів тому в обласному центрі скажений пес напав на свою господиню. Тварина загинула, а жінка тепер на лікуванні. Чи є вакцина та яка ситуація в інших областях, знають наші кореспонденти. За добу після того, як пес напав на жінку, тварина загинула. Ветеринари виявили в неї сказ. Зараз жінка проходить лікування, так само, як і сусідський хлопчик. Та ж собака вкусила і мою дитину. Я з лікарем говорила, я просила, кажу, у нас не було там укусу такого. Лікарі мені пояснили, що навіть слюня від собаки попадає, і це вже все. Через цей інцидент у кількох районах Рівного оголосили карантин на 2 місяці. Почали проводити подвірний обхід, а ми знаємо, що там в основному це приватний сектор, подвірний обхід і щеплення тварин проти сказу. В загальному десь до 200 тварин було охоплено цими щепленнями. Цьогоріч зі скаргами на укуси до лікарів звернулися майже 150 людей. 30 довелося щеплювати. Медики кажуть, вакцина є, але купують її лікарі самі. В минулому році ми з державного бюджету отримали лише 760 доз вакцини Верорап. Термін придатності її вже закінчився, і практично з державного бюджету ми вакцини не маємо. А це вже Івано-Франківськ. 15-річну дочку Світлани Аню безпритульний собака покусав просто в дворі. Батьки одразу відвезли дитину в лікарню. Медики рано обробили, але вакцину проти сказу не вкололи. Звернулися в трампун, прийшли, вони нам говорять, ви знаєте, що у нас вакцини немає. Вам потрібно вакцину купити за свій рахунок. Без вакцини проти сказу нині всі медзаклади області. В міському травмпункті запаси закінчилися ще в березні. І такі перебої постійно, кажуть медики. Того року, я вже говорив, було 185, ми отримали таких вакцин. Цього року останній раз ми отримували в лютому 30. Кожен рік до нас поступає таких потерпілих від укусів собак, тварин приблизно до 500 чоловік. З них кожен четвертий-п'ятий потребує превентивного лікування. Тому лікарі пропонують постраждалим купувати вакцину самим. От тільки знайти її в аптеках – проблема. Та й ціна чимала – понад 500 гривень за одну дозу. Ми написали лист в управління охорони здоров'я міста для того, щоб вони, напевно, що виділили якісь кошти з місцевого бюджету. Ну, надіємося, що поставки найближчим часом у нас будуть і ми зможемо забезпечити дану потребу. Медики кажуть, неодноразово писали листи до Міністерства охорони здоров'я з проханням надати вакцину проти сказу, але жодної відповіді не отримали. Своє звернення з питанням, чому в регіонах немає вакцини і коли вона з'явиться, надіслали і ми. Чекаємо на відповідь. Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Зіновій Автанас, Микола Василюк, телеканал «Інтер».